Сьогодні виставкові зали міської галереї замайоріли неперевершеними полотнами двох художників. Один з них – Володимир Яковлєв, і його виставка має назву «Путь митця», яка нараховує 88 картин у різноманітних техніках і жанрах. Портрети друзів, соковиті натюрморти з квітами, пасками, прекрасні міські та сільські пейзажі, містичні образи класиків Гоголя, Шевченка, Сковороди, що виконані олійними та акварельними фарбами. До речі, картина, де зображений Шевченко на рибному ринку у Кременчуці, прикувала до себе увагу всіх. Він їхав в Кирилівку, де своїх рідні, і заїхав в Кременчук. Ну, наверняка був на ринку, це ж якісь гостинці купляв. Ну, я придумав таке, що... Наверно, могло бути таке. А ще щука з Кременчука. Це ж було написано в Кам'янець-Подільський, там місцевий вчитель написав ці вірші Шевченку подарував. Ото Вітіля пливе щука з Кременчука, на ній луска сяє. Хто з любов'ю не знається, то щастя немає. Сусідню залу прикрашають не менш приголомшливі роботи художниці Жанни Заєць під загальною назвою «Подорожуй, мрій, малюй». Персональна виставка представляє 44 роботи – квіткові акварелі, олійні натюрморти, стильні графіки та оригінальні колажі. Мисткиня обожнює подорожувати новими країнами і світами з етюдником навіть у уяві. Якийсь такий заклик взагалі до життя, до «Подорожуй, мрій, малюй» – це те, що мене надихає в житті, те, що дарує мені позитивні емоції, і те, про що я хочу сказати, про що я хочу поговорити з глядачем, донести до людей. До 21 лютого обов'язково завітайте до художньої галереї, особисто відчуйте увесь той посил та енергію, які доносяться від цих витворів мистецтва. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.